Мої вітання. Говоримо ми сьогодні про те, що коїться зі світом останнім часом. Гість програми «Діалоги» – єпископ-помічник Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви отець Микола Лучок. Доброго дня, слава Ісусу Христу! Доброго дня, слава Ісусу Христу, навіки слава! Дякую за те, що прийняли наше запрошення, попри зараз такий вкрай напружений графік роботи. І очі єпископа, в одному з останніх інтерв'ю ми завершили його питанням «Чому так?». І це, власне, розпочинаю цим питанням і це інтерв'ю сьогоднішнє. Чому так? Що коїться? Що відбувається? Ви маєте на увазі… Цю ситуацію з коронавірусом, тобто, карантином, з усім. Чому коронавірус чи чому карантин? Ні, чому коронавірус? Карантин – це вже похідна річ. І ви мене питаєтеся, як кого? Як духовну особу, як єпископа. Ну, мені не говорили, звідки цей вірус і чому. Тобто ми всі знаємо тільки таку невеличку інформацію, що вірус вийшов, звідки він вийшов, чого він повстав. Тобто це все таке, що ми можемо розважати. Мені, можливо, важливіше, щоб ми не настільки задавались питанням «чому?», тому що з цим «чому?» якщо можна і з розуму зійти. А якщо людина «чому?», «чому?», а може хтось запустив, а може хтось щось робить, а може хтось щось модифікував. Я би більше задавався запитанням «а що нам робити?». Так? З духовної точки, якщо чому, напевно, це Бог не посилав на нас коронавірусу. Бог є Богом добра. І ми повноту об'явлення Бога маємо в Ісусі Христі. І якщо навіть в Старому Завіті древні мали часткове пізнання Бога, то вони його так в тих часах розуміли Бога, що Бог все вирішує. Тобто, що Він посилає кару. Натомість в Откровенні, яке вже дає Ісус, дає нам повноту Откровення, там ми бачимо, що Бог є Богом добра, Богом, який робить все для того, щоб людину спасти з того зла, в яке вона сама потрапила, або потрапила тому, бо інші прийняли таке рішення. Тобто, якщо ми дивимося на коронавірус, то, скоріше за все, це якісь дії людей, які привели до того, що ось це сталося. Так, ми навіть можемо розважати знову про питання екології, про питання меж людини і між природою. Не раз говорять, що це через те, бо людина немудро контактує з тваринним світом. Тобто це певні рішення, скоріше за все, людей, немудрі, злі, можливо, які стали причиною того, що відбувається. Натомість зі сторони Божої Бог робить все для того, щоб нам допомогти перемогти зло. Це природа Бога. Розумієте, Бог не може творити зло. Зло є наслідком того, що люди відійшли від Бога. Тому потрібно на це дивитися з духовної точки зору, що Бог є тим, який максимально постійно включений в наше життя, щоб нам в нашому стражданні допомогти. І нам так потрібно це теж і переживати, щоб відкриватися на всю Божу допомогу, Божу мудрість, Божу силу, Божу любов, тому що це Він нам дає, коли люди починають, це добро від Нього походить, служити, жертвувати собою. Тепер там, де відбувається, це якраз така напруга. Ми кожен по-своєму відчуваємо цю напругу, але говорять, наприклад, там, де дуже багато вже цих випадків, що лікарі вичерпані. Так? Нещодавно чув, що один священник в Італії попросив свого настоятеля, щоб він його відпустив, благословив для того, щоб він пішов і служив медперсоналу. Таке рішення, щоб благословити свого священника, і він служив медперсоналу, це рішення на те, що він готовий заразитися коронавірусом. І отримує папірець для того, щоб ризикнути, пожертвувати своїм життям. Тобто і ці всі такі якби дії, які людина в собі носить, це все вкладує в наше серце Господь, тому що від Нього любов походить.
Ось так. Такі жартовні речі, вони зараз можуть проявити людей по-новому. Ось ви кажете, священики, які готові йти. Про медиків взагалі мова навіть не йде, так? Тому що зрозуміло, що вони на передовій. Волонтери. Це якось заставляє людей по-іншому подивитися на своє життя, можливо, переоцінити його. Ну, ви сама можете сказати про свій досвід. Тобто ви переосмислюєте своє життя за останні дні? Звичайно. Переоцінюєте? Те саме я. Тобто я впевнений, що ця ситуація, в якій ми знайшли, це дуже велика переоцінка цінностей. Я, наприклад, сьогодні встав з таким почуттям, що о, прекрасно, є ще один день. Я його хочу прожити якнайкраще, віддавши в це життя те, що в мене є, якнайбільше. Скажіть, будь ласка, які заходи проводить церква зараз, так, церква як інституція, заради запобіганню пандемії тут, на Закарпатті, в Україні? І як і з чим звертаєтесь до вірян? Ми не рекомендуємо взагалі якби людям виходити і скупчуватися в якихось більше, ніж кілька осіб громадитися. Ми прийняли рішення, що служби, святі меси, літургії відбуватимуться за закритими храмами. Ми від сьогодні в Мукачеві і вже в інших парафіях наших починаємо транслювати для наших вірників святі меси і богослужіння. Сьогодні буде, може, кожний день ми виставляємо інформацію, як можна підключитися і в котрій будуть ці святі меси. Сьогодні, наприклад, о 18-й буде свята меса угорською мовою, о 19-й свята меса українською мовою. Дуже болісний момент для багатьох з нас, тому що люди запитуються, хочуть іти на літургію. Але ну, ми обмежилися до того, що при закритому храмі приходить кілька людей, які, можна так сказати, більше обслуговують цю святу літургію. Дали дуже багато вказівок до того, що як діяти, якби відбувалися якісь там прохання чи відвідування хворих, чи якби похорон відбувався. Ось дуже тепер, можна сказати так, використовуємо, накеровуємось на те, щоб людей підтримати в тому, щоб вони відкривалися на Божу присутність в своїй молитві в родинах. Так? Тобто, щоб ми відкрили такий рівень духовності і духовного життя, що, наприклад, коли людина підключається під онлайн-богослужіння, вона бере в ньому участь, щоб вона, ми будемо про це теж говорити на цих богослужіннях, щоб вона собі вдома створила такі умови, щоб вона відкрилася на Духа. Якщо ми дивимося зі сторони духовного життя, як діє Дух Святий, то Дух Святий, він єднає все, весь Всесвіт. Да? І ми з вами, якщо підключимось до літургії, до молитви, яка буде транслюватися онлайн з храму, якщо створимо теж собі вдома такі умови з родиною, там виключимо телевізор, тобто запалимо свічку, будемо уважно контактувати і приймати, я вірю в те, що людина відкриється на дію Духа Святого і на присутність, тому що багато людей, які, ну, скажімо так, досвідчують той великий дар блага спільної молитви, який відбувається в храмі чи то в щоденних службах. Багато хто щоденно приходить до нас на святі меси, на літургію чи то в недільній літургії, що він тепер не має доступу. Так? Тобто багато людей, які переживали, яким це є великим благословенням, тому що і може бути частина людей, яка приходила з обов'язку. Так? В нас, в нашій церкві є так, що як недільна
свята меса, участь в літургії, якщо немає перешкод, то вона є обов'язком віруючої людини, католика, християнина. Ми видали декрет, що в цій ситуації немає зобов'язання, навпаки, немає можливості, але людина таким чином може особливо зобов'язатися тим, щоб вона в неділю зробила все, щоб брала участь в цій онлайн-трансляції літургії. Теж написали лист з рядом пропозицій до священників і вказівок, і розпоряджень, які вони отримали, і написали лист з різними розпорядженнями, вказівками нашим вірним, які виставили на сайт. Ну і ми тепер, якби в ці дні, в більшості в адміністрації нашій займалися цими всіми розпорядженнями, щоб з однієї сторони обмежити всі ті дії, які би наражали людей, тому що ми в даний момент не знаємо, який є стан в Мукачеві чи який є стан в Україні. І в ці дні, то слухаючи досвід Італії, які говорять, що коли їм дали цей карантин, то вони його знецінювали і не послухали, що це стало причиною швидкого розповсюдження цього захворювання, то все-таки, слухаючи їх досвід, ми як пастирі, наша адміністрація дієцезії чітко і однозначно поставили всі умови, щоб обмежити і виконати всі умови карантину, щоб обмежити, якщо, скажімо, це є між нами, це захворювання, щоб воно вже розповсюджувалось. Дай Боже, щоб його не було, тоді ми за якийсь час, ну, вийдемо з цього, як з таким досвідом, знаєте, вміння групуватися, гуртуватися, це зближує нас. Дуже такий цікавий досвід, що стільки часу, навіть організаційно, ми священники не проводили, тому що часто ми забігані, от все відміняється. У мене стільки речей повідмінялося. Так, там реколекції в ЧОПі, реколекції в Києві, поїздка на реколекції на Святу Землю мав мати там реколекції і інші заходи, тобто воно нас тут згуртувало. І якщо дасться так, що, ну, він сюди не дійде і він затримується, дай Боже, про що ми молимось і просимо, то це для, думаю, більшості з нас буде добрий досвід. Натомість, якщо він десь тут бушує або сюди дійде, ну, то таким чином, якщо ми не будемо нехтувати першими же діями і першими кроками, то ми приготуємось до того, щоб все-таки він не розповсюджувався тут у Мукачеві. Очевидно, вас багато питають, що буде зі сповідями, що буде з прийняттям причастя, так? Що буде з хрещенням? Так. Бачите, в таких надзвичайних ситуаціях в нас є ряд духовних вказівок, які ми будемо теж в наших проповідях і зверненнях навчати. Ви знаєте, що, ну, люди можуть іти купити хліб, так? Якщо людина має потребу в сповіді, це одна людина, правда, заховуючи там відстань, якщо в неї немає симптомів, вона може, там ми плануємо від до неділі розпрацювати такий план, від якої до котрої години буде там храм відкритий, якщо хтось потребує цієї сповіді, він може про неї попросити. Натомість є теж така духовна практика, яку ми в цей момент можемо стосувати, як досконалий жаль. Так? В таких випадках, якби, ну, людина жаліє за свої гріхи, і це вже є великий крок до того, щоб вона отримала визволення в своєму серці від тяжості, який пов'язаний з гріхом. Тобто вона кається, правда?
Натомість, ну, наразі ми бачимо таку можливість, щоб людина прийшла в храм, там буде священник, це буде один на один в храмі, не можу. У нас великий храм, тобто 10 чоловік, по ідеї, в храмі, якщо вони навіть одночасно знаходяться, це більший простір, ніж в будь-якому іншому приміщенні, в будь-якому іншому магазині, коли людина знаходиться. Так? Тому на даний момент, знову, якщо не прийдуть нові рішення на сьогоднішнє обмеження, є можливість зустрітися зі священником і попросити про тайну сповіді. Другий момент, ну, там, скажімо, хрещення. Якщо дивитися на обмежену кількість людей і зустріч себе можна, натомість ми в даному часі не рекомендуємо жодних заходів. Тобто тут не потрібно комбінувати, розумієте? Якщо ми знайшлись, ну, в надзвичайній ситуації, надзвичайна ситуація, комбінувати, типу, ну, а що чекати з хрещенням? В випадку небезпеки охрестити дитину може будь-ко, будь-хто. І про це тепер потрібно навчати. Тобто, якщо є намір батька, мами охрестити дитину, бабці, вона виконує відповідні дії, які би мав мати знати кожний християнин, або дзвонить до пастиря, до священника, щоб він їй сказав, як може охрестити дитину. І це таїнство, наприклад, хрещення, в випадках небезпеки може уділити кожна людина. Розумієте, якби тут є такий момент. Наступний, якби, крок. Що з причастям? Так, людина, яка живе, причащаючись, приймаючи тіло і кров Христову, вона не буде на богослужінні. Є можливість попросити, коли храм є відкритий, протягом дня по одному, так, заховуючи всі засоби гігієни, але з другої сторони, нам потрібно тепер відкриватися, навчитись відкриватись теж на присутність Бога в нашому житті таким способом, можливо, який в нас мало розвинутий. От подивіться слова Ісуса, який говорить, де двоє або троє зустрічаються в моє ім'я, я є там посеред них. Допустимо, так? Я служу святу месу, а двоє або троє людей в родині, вони участвують, або навіть я служу, і людина є одна. Ми вже двоє, тому що у духа простір, ну, його, якби він його поконує, можна сказати, ми знаходимося в дусі. Якщо ми знаходимося в дусі святому, дві людини, там Ісус посеред нас, і ти реально входиш в стосунок з Ісусом, який є в цій зустрічі, і насичуєшся, тому що про що тут йдеться? Ісус – це жива вода, тобто насичує тебе своєю благодаттю, це є світло, просвітлює твою темряву, це є пожива, яка дає тобі силу до життя, так? Це є мудрість, це є істина, це є дорога, тобто без нього я не виображаю собі своє життя, так? Без Ісуса. І людина, яка має з Ісусом стосунок, вона не виображає собі. Але багато людей, вони, якби приходячи до храму, сильно відчувають присутність Ісуса. Так? Бо це є обставини і умови. Храм так збудований, щоб ми з вами війшли якнайшвидше, якнайлегше в присутність Ісуса. Натомість Ісус є всюди з людиною. Тільки коли ми сідаємо в маршрутку, або, не знаю, входимо там в Фейсбук, або починаємо щось там дивитися, якийсь серіал, ми часто втрачаємо Його присутність. В цій ситуації ми духовно будемо наставляти і провадити людей, щоб вони навчилися будувати стосунки з Ісусом, так як, наприклад, Ісус в 6 розділі Євангелії від Матея учить: якщо ти хочеш порозмовляти своїм отцем, то ти зайди в свою кімнату, закрий там двері і спілкуйся, зустрічайся з отцем своїм в тайні, а отець тобі дасть явно, так, благословення. Тому якби не потрібно боятися того, що
маючи обмеження доступу до храму, що це стане обмеженим доступом в житті людини в стосунках з Богом. Ні, це буде важче, тому що, властиво, ми теж для того стаємо священниками і пастирями, щоб допомагати людям в тому, щоб вони відкривались на присутнього Бога. Натомість це є потрібно тому, бо наша з вами проблема – це легке, швидке закриваннясь на Бога і важке відкриваннясь. Якби у людей не було цієї проблеми і труднощі з закритістю на Бога, не потрібно, а вони би легко відкривались, і ми би з вами жили всі в присутності Бога, нам би не потрібно було ці всі, не знаю, священнослужителі і пастирі. Вони нам дані були для того, тобто потрібний би був, скажімо, лідер, який би виконував свою певну таку своє певне завдання, але по ідеї батько в родині мав би бути таким лідером, скажімо так, таким священником. І це може бути час, знаєте, теж для того, щоб відновити таку духовність в родині. Так? Одна з криз, в якій перебуває сучасний світ, це криза домашньої церкви. Кожна родина є, тобто, спільнотою, яка є на взір церкви, тобто організм, духовний організм, так? Батько, жінка, діти, батько роль, знаєте, якщо подивимось на єврейську родину, то вони жили на взір такої домашньої церкви, так? І громадилися в маленьких спільнотах. Але вони день починали зі спільної молитви. Це була така домашня церква, де батько мав свою роль, діти мали свою роль. Роль батька було навчати свою дитину про Слово Боже, тому що наші родини втратили цю таку батьківську роль, і батьки часто не виростають в Слові Божому, тому це так сильно зав'язано стало на, скажімо, на пастирях і на церкві. Тепер є можливість, якби відкрити у родин цю свою відповідальність, щоб вони стали для своїх дітей чи один для одного такими, ну, не знаю, пастирями, лідерами духовними. Тобто ваше завдання буде це своєю дитиною зорганізувати, чи своїми дітьми, чи вашого чоловіка зі своїми дітьми зорганізувати цей час, час молитви, час слухання Слова Божого. І якщо ми так до цього підійдемо, то ми далі перебуватимемо в єдності з Богом і в Божій благодаті. І тут якби це може бути таким, стати таким кроком для розвитку, особливо родин і людей. Що скажете закарпатцям, всім нашим глядачам, не тільки в Закарпатті, очевидно, будуть дивитися, як пережити цей час, чи це є свого роду, можливо, тест драйв на віру, вірність, нові двері, які відкриваються, як ви кажете, для розвитку духовності, домашньої церкви і так далі. І наскільки це все легко може бути, нелегко? Потрібно зібратися силами. Це боротьба. Життя – це частина життя, це боротьба. Знаєте, у нас є такий механізм, що хочеться заперечити, втекти. Так? Але зараз чого, і втекти нема багато куди. Багато чого, що відбувається в нашому житті, це людина втікає в працю, втікає в віртуальний простір. Ця наша ситуація, вона нас ставить перед, якби як перед стіною. Тобто вибирай життя або смерть. Тобто ми з вами тепер знаходимося дуже в такій екзистенціальній кризі. Тобто вибери життя. Вибираючи Бога, вибираючи Ісуса, ну, я дуже якби рекомендую, щоб людина вибирала життя. Так, ранок є, вибирає життя. Пропоную для віруючих всіх ставати ранком на коліна, просити Бога про мудрість, про любов, про силу, а потім якби якнайкраще, якнайвідповідальніше проживати день. Ми з вами тепер живемо в режимі, ну, можна сказати, одного дня. Хоча мудрість духовна і мудрість, якою вчить Ісус Христос, говорить,
Не турбуйся завтрашнім днем. Завтрашній день турбуватиметься про себе. Турбуйся сьогоднішнім днем. Так, достатньо лиха сьогоднішньому дневі. Да, важливо не піддаватись. Ну, це тепер всі чуємо. Паніці, страхові. Один одного підтримувати, більше говорити, ділитися якби відкриттями, духовними речами. І будувати мережу підтримки, дуже цікавий момент, що ми можемо теж тепер інтернет використати для того, щоб будувати мережу підтримки один з одним. Тому теж сьогодні я прийшов, щоб, використовуючи цю можливість, звернутися до наших братів і сестер, поділитися своїми переживаннями, своїм досвідом, щоб таким чином дати підтримку. Звертайтесь. Дякуємо. Дякую. Тримаємося, підтримуємо один одного і віримо, що, звичайно, все в нас буде добре.